Олександр Смик каже, як вшанувати пам'ять Петра Сороки, запитували у його дружини Галини. Він казав, я нічого не хочу, я хочу меморіальну таблицю на тій школі, до якої я ходив. І ми практично зайнялись тим, що пройшли процедуру слухань, зробили меморіальну таблицю, оплатили. Тернопільська письменниця Ірина Дем'янова була знайома з Петром Сорокою з початку 80-х років. Без нього почмяніло. Коли він відійшов, я кілька днів перечитувала все те, що він написав. У мене була потреба те перечитати. На щастя, ми і зараз є його книжки в книгарнях, але ми і зараз перевидали його оповідання, новели реальні та ірреальні. Називається книжка «Одроблене». Письменник з Кременця Іван Потія разом з Петром Сорокою у 1992 році створили літературний альманах. Петро Сорока придумав назву «Курінь». Ми хотіли, щоб люди, які талановиті, щоб побачили свої твори на сторінках. Петро Сорока навчався у Критівецькій школі з 1963 по 1971 роки. Нині вона в новому приміщенні, каже директор школи Богдан Клюк, який знався з письменником більше 20 років. Він приїжджав до нас на зустріч з дітьми, з педагогами, і з Богданом Бастюком, розказував свої вірші, спілкувався, гумарески свої. Плануємо за сприянням вже і родичів зробити музей, музейну кімнату Петра Івановича. Виготовили пам'ятну дошку з граніту у формі книги з надписом та портретом письменника. Відкрили її донька Тетяна, син Володимир, дружина Галина, яка прожила з чоловіком 38 років. Прожили ми в любові і злагоді. І він дуже багато, я побачила, що в нього талант такий закладений від Бога, він дуже багато писав, творив. Потім вже я, почала йому допомагати. Ми зареєстрували своє видавництво, ми видали дуже багато книжок, він писав, а я видавала. Ми видали, 101 книжка видана, 101 книжка, то дуже багато. 14 денників, для дітей дуже багато, лірики 4 книжки, гумору багато. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини.